Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі творчого об'єднання «Користень телебачення» з програмою «Точка зору». Гостем нашої студії сьогодні є міський голова Володимир Москаленко. Вітаю вас, Володимире Васильовичу. А темою нашого спілкування є сміття. Тема неприємна, проте досить популярна. Володимире Васильовичу, почалася весна і, напевне, такі великі купи сміття з'явилися з-під снігу, що подейкують, нібито до нас в місто привозять львівське сміття. Ви вірите в те, що таке можливо? Ну, справа в тому, що по всій Україні львівське сміття сьогодні розвозять, і тому у людей абсолютно нормально працює фантазія. Якщо по всій Україні везуть, там під Житомир, то чому Короси не привезти? Офіційно, на самом ділі, міська рада Львова до нас зверталася з проханням, щоб ми заключили договор по прийняттю сміття зі Львова. Ми з повагою відносимося до громади міста Львова, але на сьогодні наш полігон не відповідає всім нормативам з тим, щоб заключити договор і приймати сміття. Він може приймати багато сміття, більш що це прибуткова справа, але коли ми закінчимо уже ремонт нашого сміттєзвалища, може ми і будемо приймати сміття і заробляти гроші з тим, щоб пускати їх на прибирання в нашому місті. Тому я офіційно заявляю, що ніякого львівського сміття в нашому місті немає. Ми самі сьогодні можемо стільки насмітити, що Львов може нам ще позаздрити, як ми себе в цьому питанні ведемо. Так що? Отож, це сміття наше. Наші мешканці його залишили. Ну, я розумію, що є сміття поблизу там сміттєвих баків і так далі. Ну, це річ тимчасова, яка прибирається і так далі. Але є стихійні сміттєзвалища, з якими десятки років намагається боротися міська влада. І, на превеликий жаль, сказати, що ця боротьба успішна, не можна. Взагалі, от, що на сьогоднішній день робиться і які взагалі плани, можливо, ідеї? Я хотів, щоб користувачі наші зрозуміли, що зараз в кожній справі є система. В тому числі ми оголошуємо конкурс на те підприємство, яке буде прибирати місто, возити сміття і відповідати за полігон. Не виключені зараз у нас проведений конкурс, тендер, його виграло КВГП наше, Коростенське, комунальне підприємство. Бажаючих маси цим займатися нема, тому що надприбутків там нема, як це інколи говорять в засобах масової інформації. Це така важка, непроста робота, яку треба чітко виконувати. Тому у нас цим займається КВГП. Ми з ними заключаємо договор і виділяємо кошти з міського бюджету на цю справу. Більш того, ми допомагаємо закупити машини, які вивозять сміття, контейнера, контейнерні площадки. От на сьогодні у нас 94 контейнерні площадки, 390 контейнерів стоїть. І цього недостатньо. Ми зараз знову ділили кошти, в цьому році ще докупили 40 контейнерів. Я думаю, що це не останнє те, що ми докупили, тому що вони виходять з ладу, їх, на жаль, і крадуть, і там палять, вони прогорають, там і треба постійно міняти. Тому ми якби охватили, ну, от на сьогодні, навіть от по статистиці, 24 759 договорів заключено з населенням нашого міста на вивіз сміття. Із них там 7600 – це приватний сектор, всі інші – ті, хто в багатоповерхових будинках живуть. Це достатньо багато, ну і зрозуміло, що тариф є, який треба платити там і для приватного сектора. Там 10,09, там для хто в будинках живе 6,55. І це воно окремо вже виведено, там не в рамках сплати за квартиру, а окремо виведено, щоб бачили, скільки на що іде коштів. І в рамках цього ми вивозимо сміття. 5 машин у нас є, які вивозять сміття. На жаль, не всі нові, це такі останні ми купили в кінці минулого року. Гарну машину купили, ми ще плануємо в цьому році одну докупити, щоб не було проблем, щоб не були переповнені ті сміттєві баки, які стоять по нашому місту, щоб вчасно вивозити. Але, ви правильно говорите, коли починається весна, оці наші підсніжники сміття по всьому місту, вони з'являються.
уже стало у нас такі місця, де ну, традиційно туди вивозить сміття. От, скажімо, візьмемо там Бровар, кінець Бровара, наліво там. А що ну риби, обов'язково там буде сміття. Хто із місцевих жителів, хто просто приїжджає, їде в сторону Щорсоку, вважає за потрібне викинути своє сміття. Хоча багато є окультурених баків, які стоять сміттєві. Таким чином можемо згадати там в районі Коростень-Подільського, там біля Ельфи, тут по вулиці Горького є, там в Пашинах є, ну які мікрорайони візьмеш, там Ковільський, там де залізниця, в цих посадках їх є. Ми в минулому році виділили 150 тисяч коштів на вивезене сміття несанкціоновано. Ну і комусь треба їм займатися, тому ми просто виділяємо кошти, і наше КГГП вивозить. Але взагалі з питанням санітарного стану в нашому місті, я вважаю, що у нас є система роботи. От, скажімо, в березні місяці ми завжди проводимо спільне засідання виконавчого комітету і ради керівників нашого міста. І головне питання, яке там стоїть, яким чином ми будемо наводити порядок в нашому місті. Починаючи від сміття, закінчуючи будівництвом, там, ремонтами, фарбуванням, побілками, дорогами, тротуарами і все, що з цим пов'язано. І в цьому році ми вже провели таке засідання на базі підприємства Олега Сергійовича Головійчука по виготовлю котлів. І там вже ми всі ці питання підводили підсумки, ну, аналізували роботу в минулому році і що ми хочемо в цьому році зробити. І це перед цим проводили співбесіди з керівниками підприємств, бізнесових структур, там доволі багато. І вимоги абсолютно прості. Ніяк ми не мудримо. Біля кожного підприємства, кожне підприємство повинно навести порядок. От, скажімо, підмести там один раз в неділю, це четвер, ми так визначили, чи це четвер, чи хай буде якийсь інший день. Підфарбувати, побілити дерева, вивезти сміття, подивитися на зовнішній вигляд. Там, якщо це там магазин, то обов'язково, що там була урна стояла, що була світлова реклама, щоб там постійно прибирали, тому що люди там щось купили, зразу кинули там. Тобто, от у нас, я завжди говорю, зареєстровано 1100 юридичних осіб, це підприємств. 2500 приватних осіб зареєстровано. Тобто 3000 з чимось у нас є офіційно організацій. І якщо кожна організація біля себе раз в неділю, ну просто елементарно підмете, прибере, то уявіть собі і гарний вигляд буде мати, там, починаючи там від вікон, дверей, там, даху і таке все інше. Місто заграє. Це навіть оце тільки одне робити. А якщо взяти ще ті кошти, які ми виділяємо на проведення там різних ремонтів, там обладнання, там фонтани, тротуари, там освітлення, урни там гарні, фігурні, все, то так і складається порядок. Він сам по собі не з'являється. Ну, якщо ми хочемо, щоб у нас був гарний вигляд і порядок, і санітарний, це справа кожного, починаючи від мене, як міського голови, як я біля себе порядок наводжу, там, на своєму подвір'ї, там, і закінчуючи всіма жителями нашого міста. От, приватні будинки у нас 10 тисяч, комунальних там будинків, ну, будемо вважати з тими ДВЗБ, які є там, біля 500 будинків багатоповерхових. І от якщо кожен буде біля себе порядок наводити, ну, хто нам ще треба, яке там треба прибирання? Це ж при цьому тому, що люди платять тариф за вивезення сміття, ми виділяємо кошти на проведені ремонтів, там, на машини, на там, урни, на контейнера, які є. І от якщо системно цим займатися, то я думаю, що буде порядок в нашому місті. І от ми оголошуємо там суботники, от вже, до речі, провели суботник, там п'ятниця, субота. Ми працювали там парк Перемоги, парк Островського, тут по братським могилам, по Франко. Ну, понаводили порядок. Традиційно у нас, працівники виконкома всі, не виникає питання. Яка там не було одна, дві чи три вищі освіти, чи ми там не займалися, як там не був би суперрозумний інтелігент, але елементарно півдня вийти попрацювати на вулиці, під грибти, зібрати сміття, вивезти його. Це природа наша до цього повинна тягнутися. На жаль, у нас є люди, які, ну, це є таке, ми маємо різне, що вони говорять, чого я повинен прибирати. У нас є двірники, хай ці двірники прибирають. Ну, ми не можемо за кожну людину поставити двірника. А відкрию маленьку таємницю. От ті, що КВГП працює двірники, їх аж 10 чоловік.
от які прибере там у центрі, ці, там, де вивозять, все. Ну, є двірники, які по ЖЕКам знаходяться, там дещо більше, але вони прибудинкову територію прибирають. Тобто не так багато людей, хто цим займається. Да, ми могли б, скажімо, дорогу не робити, тротуари не робити, там, садочок не ремонтувати, школу не ремонтувати, а наняти там умовно 1500 двірників. І вони б ходили, один за одним прибирали, але все інше не робили. Тому ми якби гармонізуємо ці процеси, кожному своє. Хтось дітей навчає, хтось там лікує людей, хтось там фарбує, хтось там прибирає. Хтось, і воно повинно якби одне одно доповнювати, а взагалі чисто там, де не смітять. Не то, що там ми підмітаємо все, а де ми дивимося. От я вже приводив приклад, ще хочу привести. Просто такий побутовий світ. Я був у першому класі, і нас там з братом батько повіз в Київ в зоопарк. І ну купив нам морожене на Хрещатики. Значить, я розгортаю це морожене і кидаю бумажку прямо на тротуар. І він мені говорить, що такого не можна робити. Вон там є урна, візьми її, підійми і занеси. Все, я був у першому класі. Я до цього часу пам'ятаю і ніколи не кинув бумажку. Це ж питання ще виховання нашого загального. Він ж не говорить, що а, кидай там двірники підмете. Тобто є раб, який за нами повинен працювати. Ні, ми самі наводимо порядок. Тому от ми говоримо про свідомість нашу коростенську, древлянську, які ми там розумні, потужні, як нас гарно все. Але все починається саме маленьке, от з того, чи чисто у нас, чи наведений порядок, чи не наведений порядок. Ну, на жаль, з приводу свідомості такого користенського прагнення, загальнокористенського прагнення до чистоти, все ж таки під питанням, да, це є частина людей свідомих, а є все ж таки несвідомих. Чи не варто якимось чином більш жорсткіше ставитися до цих несвідомих, штрафувати їх, або, можливо, якщо вони не в змозі заплатити штраф, нехай вони беруть участь у прибиранні оцих несанкціонованих сміттєзвалищ, нехай своєю працею, скажімо так, доведуть, що вони планують виправитися. Ну і, можливо, якщо так доведеться, один, два, три рази прибрати оце сміття, то наступного разу вже кидати не захочеться. Я хотів би ще тут про свідомість згадати. Знаєте, в нас дуже багато позитивного в Коростенці. Я, як приклад, провожу там, отут, де в нас пляж біля Вінзаводу, зараз таке гарне місце стало для відпочинку. Там бісідки поставили, скамеєчки поставили, урни. Прибирають постійно, але я там вранці хожу туди на зарядку і бачу, то був спочатку один там рядом жив, який підгрібає, там, підкошує траву. Прямо живе, виходить він, ну, такий свідомий робітник, заводу ЖБШ був вже. Зараз ще там один виходить, іде теж на зарядку, несе з собою граблі, підмів, навів порядок, зібрав. Їх ніхто не заставляє. Вони самі оці люди, прості наші коростенці, які наводять порядок. Вони могли пройти, вони там не так часто буваються, але, ну і я дуже вдячний наш депутат, який опікується саме Грищенко цією територією, там він нанімає людей, які там прибирає, бо там зарабатує людей, відпочиває. І там такий порядок за рахунок простих наших людей. Ми там, ну, ми їм пишаємося, да, а все ж таки от ті. А з точки зору адміністративного підходу, він повинен бути обов'язково. Тобто принцип кнутом і пряником повинен бути обов'язково. Так всі цивілізації європейські, на які ми зараз там рівняємося, виростали там американські, там просто колосальні штрафи йдуть. До речі, у нас теж немаленькі штрафи. Мінімальний штраф 340 гривень, максимально там 1400, зараз далі підіймає. Тобто, якщо ти там сміття продукуєш і викидаєш його, і встановили там, то тобі дається штраф. І наші користенці, ну ми ж стали вже нігілістами по відношенню до виконання законів. На чому парадокс? Колись були дуже слухняні, період там сталінські, там хрущовські, радянські, там просто боялися і був порядок. Потім просто перестали закони всі виконувати, і зараз воно вже від свідомості залежить.
Але закони ж приймають, от ми говоримо, у нас погані закони, да в нас нормальні закони. Виконання законів, контроль за виконанням у нас відсутній. І коли от ми даємо, до мене вже ж приходять потім ці бабушки, ну такі, вроді би, скромні, порядні, і говорять, ми ж сміття у нас немає ніколи. От нас оштрафували, а ми ж ніколи не смітимо. І коли починаєш на пальцях, ти пішов там в магазин, ти купив, куди ти її одів, там ти ще щось купив, ти, куди ти... Тут наука доказала, що кожна людина за рік продуктує 2 метри кубічних сміття. Ну, хтось може 10, хтось може пів, але вона продуктує, і куди її одівати? Спалювати, до речі, теж заборонено, особливо в нашій зоні ми не маємо права палити в зв'язку з чорнобильськими проблемами. Тому вона дає. І там, скажімо, оті 10 гривень заплатити за сміття, ну це ж просто смішний тариф для того, щоб був порядок. От коли вона не платить, коли там безпорядок, і вона отримує штраф, і воно пройшло через суд, через Мінкомісію, через виконавчу службу. І з пенсії знімає 340 гривень, і вона прибігає караул. Це ж мене така маленька пенсія. Да, маленька пенсія. А ви що не знали, що це не можна робити? А ви що не знали, що держава принуждає порядок наводити? Може, це не саме краще, приклад, на бабушка. Якраз пенсіонер нас більше. Це поодинокі випадки, все ж таки, Володимире Васильовичу. А от є такі сучасні... А сміття все ж таки викидають масово. Ну, про що свідчать оці купи? Тобто сміття викидають масово, штрафують поодинокі такі випадки. Ну, скажімо, 10, 20, 30. Ну, я не думаю, що більше людей, наприклад, за минулий рік оштрафували. Або, можливо, я помиляюся. Ні, це все правильно. Так. Так воно є. Можливо, є сенс в тому, щоб не робити більше двірників, а зробити якісь чергові бригади біля оцих сміттєзвалищ, які собі безпосередньо могли б заробляти на зарплатню, слідкуючи, фотографуючи, щоб це була доказова база, тому що я розумію, що в цьому найбільша проблема, немає доказової бази, і вони могли б існувати на розрахунковій основі. Тільки вже підкиди жандармські. Ми не можемо зробити місто жандармів чи державу і всіх як одного. Все-таки треба більше посилатися на виховання. От дітей, давайте зі шкіл почнемо. Біля наших же шкіл порядок ми заставляємо наводити. Більш того, ми просимо, щоб наші школи прибирали біля річки. Ми теж розбиваємо річку по периметру берегів, і кожна школа пройшла і там бумажки зібрала. Але знову-таки є ж батьки, які говорять, а на підставі чого ви заставляєте нашу дитину працювати? І потім, коли ця дитина виростає, яка цим батькам в лапках віддячить, а таких прикладів, на жаль, дуже багато є, яка з великою непомагою до своїх батьків відноситься, яка там пропиває, забирає гроші і все, тоді кричать «Караул, спасайте!». А праця-терапія – це нормальне явище було завжди. Ну, я завжди говорю, що ми, в першу чергу, люди. Немає різниці, яка там у кого посада, чи ти просто робітник, чи ти президент там держави, чи ти міський голова. Ми люди. І ми самі себе обслуговуємо. І треба до цього всіх привчати. Це нормальне явище. Ну чому Європі не стидно, яка б не була праця? Ну просто не стидно. А навпаки цим пишається, яка б не була праця, тому що виховання таке, що всяка праця – це поважно, це почесно і треба працювати. Так само і нам. Треба все-таки на це робити ставку, на виховання. Але ми ж не відмінили, скажімо, у нас є злочин, у нас є там тюрми знаходяться. Це для злочинців, які там знаходяться. І ми повинні адміністративно, на мою думку, треба просто ще більше штрафи ставити і просто штрафувати колосальними сумами. Колосальними, щоб людина півжиття свого відпрацьовувала. І тоді вона перекаже сотому, що цього робити не може. Можливо, якимось чином піарити оце, що от людина оштрафована. Ну, нехай. І ми, до речі, в тому числі засоби масової інформації, от повинні зняти і ту людину показати, яка розказує, що за ним повинні всі прибирати, що вона цим не повинна займатися. Як вона смітить, і показати всій громадськості. Оце впливає на людину. Є такі, які взагалі вони нічого їм ні з ким не рахуються. А є які люди, якщо ви покажете по телебаченню і в такому ну, ракурсі негативному, то для нього це більше, там, ніж 10 тисяч штрафу заплатити. Тому треба, щоб різні направлення були. А взагалі треба створити в суспільстві нетерпимість до непорядку. Ну, нам можуть сказати, ну що ви там призиваєте? У нас в державі порядки немає, там в Верховній Раді, в Кабінеті міністр, там
Але ми не повинні на це уповати. Ми повинні наводити порядок у своєму домі. От є мій будинок, я з нього відповідаю, наводжу порядок. Є моє місто, є моя робота, є мої діти, ходять в школу, дитячий садочок. Тут повинно бути чисто. Причому заставляти і владу, в тому числі виконувати свої обов'язки, і кошти виділяти, і один одного заставляти. Тобто свідоме суспільство, воно тільки вправі навести порядок. Ну, ми ж, я ж говорю, ми не можемо біля кожного там поставити поліцейського там, чи жандарма, там, і тільки ти там кинув щось там, все, от тобі там 10 тисяч і тюрма. Ну, це зрозуміло, це такий буде страх, ми вже це проходили. А зараз можна тільки уповати на культуру, на виховання. Ми багато про це говоримо. Мені, до речі, не подобається зараз підхід нової реформи по освіті. От ми там беремо приклади там з Америки, переписуємо. Боже мій, то прочитайте Макаренко, трудове виховання. Його досвід, який був, і все більше нічого не треба. І треба виховувати на праці людину, на повазі. От до нас приїжджають норвежці. Система освіти в Норвегії. Закінчив 11 класів, після 11 класів 2 роки він працює, набуває професію. Всі без виключення. Щоб вони знали, що таке слюсар, яким чином працювати там, скажімо, продавцем в магазині, там, яким чином там друкувати. Ну, всі робочі спеціальності. Пропрацював 2 роки, він або залишається далі працювати, а якщо у нього є клепка і бажання навчатися, він поступає в університет. Чому тут погано? Тоді він розуміє, що таке праця. А в нас же є такі, що за холодну воду не візьметься. Він вважає, що він там, його батьки такі супернаворочені, він там другий після Бога і нічого робити не буде. Оце біда нашого виховання. І ми зараз починаємо копірувати там американців. От там у них як. Де наші діти їдуть в Америці, там, де американці роти розіряють, дивляться на наших гарних, розумних, вихованих дітей. Їм далеко братися. Ні, ми хочемо взяти той досвід. Не треба ніколи відказуватися того, що в нас які є напрацювання, і особливо трудове виховання. Для мене, я вважаю, це один із головних показників. Виховання – це, звичайно, дуже цікава тема, з приводу якої можна поспілкуватися, але вже в наступній програмі. Ви все ж таки прибічник свідомого ставлення та виховання свідомості. Проте на сьогоднішній день неодноразово можна почути про те, що займатися переробкою сміття, вивезення сміття і так далі, тому подібне, це прибуткова річ. Я так розумію, ви в це не дуже вірите. Ну, є практик. У нас багато приїжджає фірм. От там приводять приклад Львів із таким подтекстом, що туди приїжджають, хочуть зробити. І міський голова Львова якби проти. Він чекає, коли кому йому гроші це дадуть. Така дурня, надумана, не знаю ким. От у нас більше 30 фірм приїжджали, кажуть, ви нам дайте, ми зробимо все. І переробку сміття буде, і все буде. Оце приїхали, поговорили і поїхали. Чому? Ну, тому що не настільки це прибутково. Хоча у нас зараз є там КВП, має договір з одною фірмою Житомирською, яка на сміттєзвалищі, на полігоні твердих побутових відходів, поставили людей і сортують сміття. Тобто вони приймають від людей, які там знаходяться, які бажають працювати, окремо пластик, окремо папір, окремо метал, окремо скло там. І вони їм кожен день платять ці гроші. А для нас вони охороняють полігон, вони освіщають полігон, вони відповідають за порядок, який там є. Тобто от в цьому питанні вони знаходять порозуміння і нам сьогодні вигідно. Якщо поставити, скажімо, сміттєпереробний завод, це було б дуже цікаво. Ми б хотіли, щоб так воно. Не сміттєспалююче, це є велика різниця. Сміттєпереробне, коли забирають частину сміття, от те, яке потім пускають на переробку, це цікаво. А сміттєспалююче, у нас ж полігон знаходиться біля селища Грозна. І уявіть собі, що ми поставили там крематорій. І почали спалювати. І все це пішло на ці села. Хто кому це дозволить? От наш Головічук там вже робить там сміттєспалювачі заводи. А йоб, нормально було б, але його треба винести, я не знаю, десь за десятки кілометрів від населених пунктів. На жаль, у нас таких поки на сьогодні немає. Тому ми то розглядаємо це питання. Як варіант, є різні варіанти. Ми ж, до речі, проводимо будівництво полігона і потрошку додаємо. Скажімо, в 2013 році ми потратили 5 мільйонів гривень, які виділило Міністерство екології. У 2015 році ми потратили 15 мільйонів.
Тобто вони там готують спеціально, класично, сміттєзвалище, там перекладають, там сортують і все інше. У нас проєкт є, що в цінах до 12-го року 52 мільйона гривень треба, щоб зробити полігон. Тобто в цих цінах. У нинішніх цінах, щоб зробити наш Коростенський полігон, це приблизно треба 150 мільйонів гривень. Тих, хто такі кошти знайде. Ми з міського бюджету ніколи тільки не знайдемо. Спільно там з державою, з Міністерством екології можна потроху його робити. До речі, в такому, я скажу так, далеко в гіршому стані, всі полігони України. У нас нема на Україні ні одного полігона класично, який зроблений, скажімо так, як в Америці. І там це зараз проблема по Львову. Ми починали, цим закінчуємо. Це вже просто такий підхід більше, я скажу, політичний. Тому що що міському голові Львова робить, його територія у Львові, він вже полігон не розмістить, центри міста чи там на околиці, він то не дозволить. Зробити в другому місці треба згоду ці сільської районної там ради чи держави. Йому це не роблять. Через те оця проблема виникла. Це треба спільно вирішувати. Це спільна проблема нашої держави, а не одного міста. Львів – прекрасне місто, історичне, туристичне, гарне місто. Але ж бачите, як можна із простого зробити щось таке дуже надумане. Так що, якщо ми спільно не будемо займатися, і не буде в нас свідомості, що ми не повинні смітити, система в цьому питанні є відпрацьована, просто прекрасно, як цим займатися, і особливо в нас в місті Коростені. І багато вже людей приучених до цього і стараються робити. І мені приємно бачити, як ми працюємо на суботниках, там чи просто прибирають, там чи приклади наших простих. От я прию там два чоловіка, просто робочі люди, які там не для піара, не для того, щоб показати, яка в них політична партія, там вони просто. Це їх свідомість, вони хочуть в чистому місці жити. І таких у нас багато людей. І коли ми будемо це вітати, і спільно робити, цим займатися, і нагороджувати хоча б подякою, гарним словом, за те, що от люди навели такий порядок. Оце патріоти, от можемо перейти на любу тему. Оце патріоти України. Оці патріоти, які з прапорами ходять, і співають там гімни, там, і кричать, як вони Україну люблять. Ви знаєте, я ні одного не побачив їх на суботниках, на прибиранні. Їх просто немає. А для мене оце патріот, який порядок наводить, який підмете, яке сміття нормальне. Оце настоящий патріот. А той, хто розказує, там, кричить, як він Україну любить, та не любить він її, він її ненавидить. Він тільки створює піар собі, щоб покричати і розказати, який він патріот. Не це є патріотизм. Патріотизм – це скромно. Порядна, інтелігентна, гарна українська людина, яка робить нормальну справу для себе, для своїх дітей, для своїх внуків, для свого міста. Оце є патріотизм. Поки ми цього не навчимося, у нас такий буде бідлам, як на сьогодні він є. Ми сприймаємо тих, хто піариться, хто кричить, то настоящий. А скромна людина, то воно вроді би нікому не треба. Ні. Все треба навпаки поміняти. Тоді буде і порядок, і підметено, і підбілено, і чисто в місті буде. І ми будемо дедому радуватися, і посміхатися, і гарні слова говорити. Ну, я так розумію, що ви дуже чітко висловили свою точку зору з приводу сміття. Тобто, все ж таки, це виховання, це свідомість, це якась соціальна свідомість мешканців нашого міста. Залишається одне питання. Коли з вашої точки зору настане такий момент, коли все разом свідомість, соціальна свідомість, виховання, все от зійдеться в одній, скажімо, разом в одну точку, і настане оцей час, коли ми будемо жити в чистому місці? У нас цей час настане в травні місяці цього року. Ви подивитеся на наше місто в травні, ми загальними зусиллями його приберемо, пофарбуємо, відремонтуємо. Дороги, тротуари, будуть квіти, буде зелено, буде чисто у нас. Оце у нас вже настане для більшості нормальних свідомих коростенців. А якщо брати там взагалі там таке далеке майбутнє, що то у нас буде, ну, у мене завжди був оптимізм і віра в нашу державу, в наших українців. Ми по-різному сьогодні про це говоримо. Так. Але я вірю, я взагалі вірю, що наша Україна буде сама краща країна у світі.
Я не думаю, що так багато часу треба. Я думаю, що років 20-30, і до нас зараз їдемо в Польщу, там, в Португалію, там, в Іспанію працювати. Будуть вони до нас їхати. Ми будемо або приймати, або не приймати їх на роботу до себе. Тому що у нас всі можливості є. А особливо ми, коли через це випробування зараз пройшли і порівняли, і бачимо, хто є хто, то я думаю, 20-30 років наші діти, наші внуки будуть жити в прекрасній, гарній, чистій, багатій державі. Ну, я бажаю нам побачити цей момент. Шановні телеглядачі, на превеликий жаль, наша програма підходить до свого завершення. Нагадую, що гостем нашої студії був міський голова Володимир Москаленко. І ми спілкувалися на тему сміття, точніше сказати з приводу того, як зробити так, щоб сміття не було довкола нас. Ми прощаємося з вами з вірою в гарне майбутнє нашого міста і України.